Усім доброго ранку. Мене звати Олександра Денисенко. В ефірі новини на ЮА Чернігів. Сьогодні до Чернігова приїде предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет. З 9 ранку до 12 дня у Катеринівській церкві проведуть урочисту літургію, присвячену Дню Святої Великомучениці Катерини та преподобного Меркурія Чернігівського. Після цього патріарх поспілкується із журналістами. Більше про це дивіться у наступних випусках новин. Півроку родина 20-річного військовослужбовця Володимира Воскобійника чекає на нього з полону. В ніч із 23 на 24 травня городнянець зник. За 4 дні стало відомо, що він потрапив до полону самопроголошеної ДНР. З того часу рідні спілкувалися з Володимиром 1 раз телефоном. Нині шукають будь-які можливості повернути його додому. І сестрою захисника спілкувалася і наша Альона Макаренко. Наталія – одна з 4 сестер військовополоненого Володимира Воскобойника з села Солонівка Городнянського району. Хлопець добровольцем пішов в армію, щойно йому виповнилося 19. Служив у 30-й механізованій бригаді. 24 травня Володимир зник. Перші 4 доби рідні не знали, чи живий. Потім уже 28 числа я побачила в інтернеті відео, на якому мій брат дає показ в ДНР. Цього часу ми вже знали, що він знаходиться в полоні. Це відео з добитом солдата, яке поширила поліція самопроголошеної ДНР. У червні Володимир говорив з мамою телефоном. То був єдиний контакт з родиною за весь час у полоні. Зверталися ми всі організації, які взагалі можливо. Ну, спочатку ми звернулися в штаб при СБУ, який займається обміном полонених. При цьому ми зверталися, писали заяву до поліції про те, що він зник. Тобто є кримінальне провадження відкрите по факту його незаконного затримання і утримання на підконтрольній нам території. Прізвище Володимира включили до списку обміну полонених. Нагадаємо, востаннє такий обмін відбувся 27 грудня 2017 року. Нині Росія заблокувала обговорення звільнення українських військових, повідомила 4 грудня віце-спікер Верховної Ради Ірина Геращенко. Ми надіємося тільки на те, що будуть якісь домовленості в Мінську і що його обміняють разом з іншими хлопцями. Сестра розповідає, Володимир був добрим і довірливим хлопцем, дуже любив дітей, а вони – його. Після того, як у 2014 році в зоні АТО загинув чоловік Наталії, Володимир став главою їхньої родини. Сьогодні цю роль виконує її 4-річний син Андрій. Він дуже переживає взагалі цю ситуацію. Він нас заспокоює завжди, мене і бабусю, щоб ми не плакали. Що Вова обов'язково повернеться, він впевнений. Він лягає спати, зранку просипається і завжди задає мені одне питання. Коли повернеться наш Вова? Як наш Вова? Їсти сідає, він завжди їсть за Вову, тому що, щоб Вова там поїв. І коли ми гуляємо у цьому парку, ми знаходимося біля П'ятницької церкви, він завжди просить, щоб ми сюди підійшли до цього камня, і він згадує бажання. І він вже маленький, згадує бажання в голос. У нього одне завжди бажання, щоб Вова швидше повернувся додому. Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на ЮА Чернігів. Вистава Чернігівського облмуздрамтеатру «Лісова пісня» за творами Лесі Українки повертається на сцену в оновленому варіанті. Сьогодні ввечері – прем'єра. Лісову пісню не ставили 4 роки. Нині ж глядачі знову побачать дійство за участю всього творчого складу балету та оркестру. Готувалися ретельно. У постановці режисера облмуздрамтеатру багато масових сцен. Тож за можливості збирали всіх задіяних. Змінилися виконавці головних ролей та другорядних. Зокрема, Лукаша та Мавку грають Олександр Монастирський та Катерина Ткачук. Оновилися хореографії, актори також експериментують із гримом та зачісками. Допрем'єрний показ уже відбувся 15 листопада, тоді дійство бачили учні з різних шкіл міста, які саме вивчали твори Лесі Українки. Сьогодні ж прем'єра для дорослих. Це поки що всі новини, наступний випуск о 8:00, а вже за кілька секунд в ефірі «Ранок» на ЮА Чернігів, тож залишайтесь з нами.